скільки має заробляти чоловік, не твій чоловік, взагалі чоловік, щоб бути з такою жінкою, як ти, як я, як вона поруч. Вообще, взагалі, скільки має заробляти сучасний, нормальний чоловік? Далі більше, тим краще. Ні, я нікому так не кажу. Ну, як можна сказати, наскільки він має заробляти? Я так хуй його знаю. Ну, чим більше, тим краще. Тобто, людина повинна вообще завжди стремітися до більшого, поняв? Немає такого часу. Ну, сьогодні стільки заробляла, завтра стільки, там, через місяць стільки. Ну, немає такого. На що ти витрачаєш гроші? На себе. Я люблю одяг, я люблю операції, я люблю машини. Ну, так у мене є більш матеріальна. Поняв? Мені треба щось, якусь матеріальну річ, яка в мене є, яку я буду чи там водити, чи там ще щось. А так виїхати на отдых, ну, блядь, я хуя на пальмах, все, пошли домой. Анальний секс – це 10 із 10 или фу, ні? І ні ай-яй-я, і ні вау. А як воно? Ну, просто, ну, анальний. Я чисто для дівчат, яким там. Ну, і ні, я, і ні, вау. Ну, типа, я ко всьому нормально, типа, ну. А от дівчатам розкажи, щоб вони знали, що воно таке, вони не знають. Може. Вони не знають, а наля в жопу їбаться. Ну, пардон. Скільки ти заробляєш з Інстаграму? Вообще нікому не кажу ніколи. Ну, так, вистачає мені. Що краще, Інстаграм чи Тік-Ток в плані грошей? Інстаграм. Чому? Він більш монетизований. Ні, тіктоки теж прикольно, але це ефіри, а я не люблю вести ефіри. Мені не цікаво, мені от це все, ці ролики, там вони далі, так. Та там от це можна сидіти по 6 годин, мене там друзі сидять в цих ефірах. Я не можу, воно вже отак ось. Отак. А типу, коли ти там щось розказуєш, тобі гроші кидають, так? Так, так, так. От вони там заробляють на ефірах і дуже гарно, дуже добре. А в Інстаграм, тобто тобі краще Інстаграм, так, для тебе? Анальний це 10 із 10 или фу, ні? І ні ай-яй-я, і ні вау. А як воно? Ну просто, ну, анальний секс. Я от чисто для дівчат, яким там... Ну, і ні ай-яй-я, і ні вау. Ну, типа, я ко всьому нормально, типа, ну. А от дівчатам розкажи, щоб вони знали, що воно таке, вони не знають. Може. Вони не знають, анальний в жопу їбаться. Ну, пардон. Ну, типа, боляє це или ні? Слушай, в мене було там якийсь, може, раз один, і я, мені не подобається сильно. Ну, так сильно, щоб ні. Топ-3 лайфхака від Насті, як людині, які там, от вона тільки створила собі сторінку в Інстаграмі, класно зайти в Інстаграм. В чому фішка? Що зробити таке, щоб в Інстаграмі просто... Немає такого. Ця фішка, вона сама в самому тобі. Тобі треба знайти щось таке, що в тобі круте, прикольне, що є твоє. Треба знайти себе в цьому. Все. Немає такої фішки. Бути відвертою чи грати роль? Мені здається, що бути відвертою – це краще, бо це все відчувається навіть через екран. Кажеш те, що ти хочеш, робиш те, що ти хочеш, і люди відчувають це, так? Да, і да, вони да, на тебе підписуються. У тебе є пірсінг на клітері? Ні. На сосках? Ні. Зараз є на коробка? Ні. Добре. В тебе був з дівчиною? Ні. З трьома чоловіками? Ні. Дома? Ні. Сім'ю? Нет. А з дівчиною не було? Ні. У мене якось нема такої тяги до дівчат взагалі. Є дівчата, да, от опять-таки 17, 16, 14, 15 років, які дуже хочуть реалізовуватися. Зараз дуже модно. Це круто. Да, треба реалізовувати. Да. Це найважливіше взагалі. І зараз дуже модно навчатись там на журфакі або щось таке медійне, там Поплавського інститут. Угу. От дівчата навчаються, і вони ж хочуть там розвивати свій блог, щось казати, YouTube. Є якась фішка, яку ти можеш порекомендувати саме дівчатам або хлопцям, неважно. От фішка, яка зараз залетить 100%. От роби то-то, воно залетить. Не, у кожного, ну, блядь, ну хто так класно готує? Я ж не можу сказати, що там от знімає, як ти готуєш. Чисто твоя... Поняв, чисто те, що ти круто робиш, так. Да. Те, що ти, і це важливо, щоб це було те, що ти любиш робити. Тому що, якщо ти будеш робити те, що ти не любиш робити, то скажеш, ну, все, пізду, блядь. І кинеш цим займатися, поняв? Багато знімати. Багато. Треба багато-багато знімати, багато викладати. І потім отак воно все знаходиться. Ти пам'ятаєш ім'я своєї першої коханої людини? Саме ти закохалась в чоловіка і пам'ятаєш його ім'я? Можливо, в садочку? Можливо, в школі? Можливо, учитель та по географії? Блін, а, взагалі, от іменно от такое? Да, такое? Да, да, да. Чисто, чисто. Чисте. Я знаю, що в кого закохувалася, да? Ді Капріо. В актерів, да. В актерів якихось, поняли? А в кого? Він Дізель мені подобається. Ну це вже в школі там постарше він мені подобався. Поняла, такий мені нравиться такий, бля, лисий, крутой. Да, да. А ім'я свого першого сексуального партнера пам'ятаєш? Я ім'я не буду питати, просто пам'ятаєш чи ні? Да.
Пам'ятаєш? Да, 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 помню. Ти молода. Кажи, будь ласка, що таке королівський? Що воно таке? Це може так, що аж глибоко, і щоб поняла, да? І зубами, щоб не цеплять. А є сервотний рефлекс? Я не знаю, в мене немає рвотного рефлексу. Топ-3 совєта. Як зробити королівський мені, Настя? Заглотнути треба. Що саме? Сперму лі***? І сперму треба теж глотати. Ну, спльовувати – це піздець, а не секс. Яка різниця – займатися любов'ю чи займатися на твою думку? Там, ну, блядь, я хуй його знаю. Це ілі побудиться? Та один хуй, то і то. Ну просто може щось більше емоцій дає, поняв? Хуї можуть бути різні, кстати. Що може просто емоції якісь там, да. Якщо ти займаєшся любов'ю, то емоції. А якщо займаєшся с*** чисто технічно. Та це одно і то ж. Тренажерний зал, да? Це одно і те ж. Тобто с*** – це кохання? Нєт. Нєт. Не обов'язково. Нєт.